Результат ми отримали. Результат основний для суспільства. Судді, які виносили неправосудні рішення, які дали людей під час Революції Гідності за грати, фальшували судові рішення, вони сьогоднішнім рішенням звільнені раз. Ці судді повністю втрачають всі пільги, гарантії, тому що звільнені за порушення присяги – це два. І третє, цих суддів ніхто не звільняє від кримінальної відповідальності. Це питання до правоохоронних органів про те, що та ж суддя Царевич, яку сьогодні звільнив президент, по ній є кримінальне провадження. І звільнення цих суддів – це абсолютно не звільнення від відповідальності. Сьогоднішні голосування, звільнення там, 19 по Майдану, 10, які просто порушили присягу, це абсолютно не вирішує питання проблеми в судовій системі. Тому що ми, як фракція «Народний фронт», неодноразово наголошувало на те, що Україні потрібна ґрунтовна судова реформа, яка складається, по-перше, з повного очищення суддівських кадрів, створення прозорої судової системи. Тепер у парламентарів позбавляється питання призначення звільнення, і я вважаю, що це правильно, тому що тут є політичні дискусії, політичний вплив на ті чи інші процеси. Але у парламентарів є, я вважаю, зобов'язання створити якісний закон про Вищу раду правосуддя, створити інституційні можливості для цього органу.